добрий день усім, хто в ці хвилини разом з нами. На годиннику у нас 15:15 і в ефірі проект СТН «Панорама». Щотижня ми будемо з вами зустрічатися, повідомляти і обговорювати найактуальніші події з життя столиці. З вами Людмила Пастушок, і сьогодні ми розкажемо вам про таке. Новий закон про столицю. Чи буде там посада голови КМДА? Розпуск Київради. Хто переможе у боротьбі за столицю? Без електричок. Чому знову скасували одразу 6 рейсів? Скандальні сміттєзвалища. Хто і чому отруював жителів столиці? Різке зникнення жетонів та безконтактних карток. Як бути незадоволеним киянам? Про це будемо говорити впродовж нашого ефіру, тож будьте з нами, про все дізнаєтеся першими. Звісно ж, про всі ці теми ми будемо говорити не лише із нашими експертами, також у студії в нас Олександр Сергієнко, директор аналітичного дослідницького центру «Інститут міста». Ми вітаємо вас. Доброго дня. Пане Олександре, в нас мало часу, ми дещо обмежені будемо, і багато дуже нас тем для обговорення, і відразу ж будемо розпочинати із такої найгарячішої новини про те, що голова Офісу президента України Андрій Богдан вважає, що вже майже виконав свою функцію на займаній посаді і не виключає можливості свого балотування на посаду міського голови Києва. Про це він сказав в інтерв'ю BBC. Відповідаючи на запитання, чи є у команди президента Володимира Зеленського кандидат на посаду мера Києва, Богдан зазначив, готового кандидата немає, є багато неготових, кандидатур є багато. Про це він повідомив, може я навіть піду. Цитую, я ніколи над цим серйозно не замислювався, але ось останні події показали, що аудиторія бачить опонентом саме Кличка Богдана. Я вважаю, що для мене це спуститися на кілька сходинок вниз. З іншого боку, я свою функцію вже майже виконав як перший ступінь ракети, яка виводить її на орбіту. Я вже її майже вивів. І мені треба займатися чимось серйозним. Про це саме розповів і поділився із журналістами Андрій Богдан. Пане Олександре, як можна розцінювати такі гучні заяви? Ну, якщо у команди немає стратегії, то вона імпровізує. І про це команда Зеленського відверто заявила. Це така сама імпровізація, такий пробний шар, як буде сприймати його суспільство, в даному разі київська громада. Ну, я б хотів би посміятися, тобто дійсно, щоб Богдан вийшов у вибори, у фінал, от, і побачити, як він програє Кличку. Він уже багато робив заяв, і там про ходаків, які йому мільйони доларів пропонували, і все таке інше, як погано в Києві. От, і все, з цього всього вийшов величезний пшик. Я думаю, такий пшик буде з цієї заяви. А стосовно, ви говорите про те, що немає стратегії, але для чого такі заяви робити? Чи це, знову ж таки, якийсь хайп, яким досить користується саме ця новообрана влада? Ця команда тільки займається тим, що створює інформаційні приводи. От давайте поговоримо про 300 депутатів, давайте про новий закон про столицю, давайте про ринок землі. Поки що ми за 100 з лишком днів президента не бачили якихось явних, реальних результатів, які, як то кажуть, можна помацати руками. Ідуть просто інформаційні вкиди для того, щоб відволікти увагу людей від реального стану справ, а він не такий гарний, тому що ні ціни не знизились, зросли, ні тарифи не знизилися. Ну, обіцяють нам на 115 гривень знизити вартість газу. Ну, але на фоні зниження ціни на газ в Європі, ну, це сльози просто. Пане Олександре, всі люди, глядачі наші чекали безпосередньо змін, і, зокрема, і зниження газу. Але влада у нас змінилася нещодавно. Чи може вона відразу ж, наскільки навіть відсотків, і наскільки ці суми, які ви говорили, відразу ж таки і знизити? Що значить нещодавно? 100 днів президента пройшло десь уже тижнів 2 чи 3 тому. От, для того, щоб
ухвалити рішення розпорядження Кабінету міністрів про встановити іншу ціну газу, треба аж одне засідання уряду. Нічого більше. Тим паче, що економічні підстави є. У нас газ, хочемо ми то, подобається чи не подобається, більшості не подобається, але він прив'язаний до вартості газу на європейському хабі. Зробити, прийняти постанову Кабміна про зниження вартості газу – це справа одного дня. Будемо бачити, як будуть працювати. Рухаємося далі і будемо говорити про наступне. Про те, що Віталій Кличко ініціював консультації про розпуск Київради. Зустріч мера Києва з головами фракцій і депутатських груп щодо дострокового припинення повноважень Київської міської ради 8-го скликання відбудуться у вівторок, 17 вересня, о 5-й годині вечора. Про це повідомили у прес-службі Київради. До цього кроку Віталій Кличко вдався, бо міська рада після тримісячної перерви знову не зібрала кворум. Пане Олександре, що це за така ситуація і чому депутати Київської міської ради не прийшли на роботу? Ми ж з вами ходимо на роботу. Ви знаєте, це не можна казати, що міська рада не зібрала форум, або Олександр Ткаченко, член команди ЗЕ, написав, що це показує неспроможність Кличка керувати містом. Це все несерйозні розмови. По-перше, київські депутати піддаються шаленому тиску, зрозуміло, з якого боку, для того, щоб зірвати на засідання Київради. Тобто зробити мера Кличка більш поступливим. По-друге, є всередині бажаючі, я відверто називаю прізвище, це і пан Сагайдак, зять Льоши Мерседеса, колишнього очільника «Нафтогазу», і це Олександр Олександрович Мельченка, який би мав би з внуками бавитися на дачі в Кончезаспі. Однак він все ще продовжує займатися політикою. Чому їм це політикою? Так цікаво? І третій персонаж – це пан Гусовський, у якого зрозумілі політичні амбіції. Але ж цьому їм цікаво, тому що всі вони себе бачать в кріслі мера, навіть Олександр Олександрович. Зрозуміло, що заради цього вони йдуть на будь-які отакі провокативні кроки. Дійсно, ситуація з зривом роботи Київради і розпуском, вона не дуже хороша, тому що якщо зараз Рада буде розпущена, значить перерветься бюджетний процес. Давайте про це поговоримо, зрештою, як постраждають від цього кияни. Тому що мали саме ухвалювати бюджет, опалювати сезон. Я розкажу. Постраждають дуже конкретно. Якщо бюджет не ухвалений, то діють норми попереднього року. На медицину, на освіту, на соціалку. Все це рахується по нормативах. Це не якась забаганка Київради. Це нормативи, які спускають відповідні міністерства. І з них розраховується бюджет оцих трьох головних галузей. Це дві третини київського бюджету. Соціальний захист, освіта і охорона здоров'я. І вони формуються в вигляді державної субвенції. Якщо Київрада не приймає бюджет, а цю субвенцію треба пропустити обов'язково рішенням Київради, то тоді діють нормативи минулого року. От уявіть собі, що в усій Україні будуть прийняті місцеві бюджети по новим нормативам, а зрозуміло, що вони будуть більше, у нас завжди бюджет зростає, навіть за рахунок інфляції, а в Києві залишиться старий. От це те, що буквально вдарить по киянам. Другий момент, що за Конституцією чергові вибори мають відбуватися в останню неділю жовтня 5-го року повноважень. Це остання неділя 20-го року. 25 жовтня зазначено, так. 20-й рік. Тобто, якщо навіть зараз провести ці вибори, витратити купу грошей, то через рік треба проводити ще одні вибори. А чи є кошти оці такі, якщо будуть вони? Тому що і парламентські в нас були дочасні, і зараз ми ще не знаємо, тим не менше, щодо фінансування тут. Кошти знайдуть, але за рахунок чого?
вирішують з якихось інших статей, з тієї ж соціалки, з будівництва доріг, з сфери там теплоенергетики, заберуть просто звідти кошти та й все. Тому що вибори, вони, ну так би мовити, законом передбачені. Якщо Верховна Рада ухвалить таке рішення, дасть доручення Мінфіну, Мінфін зріже з інших статей і віддасть сюди. Ну, це техніка, але люди, може, цього не розуміють, але вони відчують це. Ще, пане Олександре, зараз поговоримо про новий закон, що готують про столицю. У новій редакції закону про столицю може не бути посади голови Київської міської державної адміністрації. Про це заявив заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Так, ми побачили з вами, що було зазначено. Тим не менше, пане Олександре, як це розумієте? І зрештою, що це за нові закони, які готують, що в них ми можемо побачити, і такі зміни, які можуть відбутися вже в столиці? Розумієте, ну, пан Корнієнко, при всій повазі, він в минулому політтехнолог, він не політик, не фахівець з конституційному праві, не знає місцевого самоврядування. У нього до сих пір, от, це ж цитата з інтерв'ю в газеті «Лівий берег». Можна її почитати, подивитися, скільки він дурниць там наговорив. Він, наприклад, він сказав, що є мер міста, а є голова виконкому. Нема голови виконкому. За конституцією сільський, селищний, міський голова – керує виконавчим органом ради. Все, нема голови іншого виконкому. Все це свідчить просто про дуже низький рівень компетентності навіть таких людей, які є заступниками голови фракції. Тому, а крім того, посада голови місцевої державної адміністрації, вона прописана в Конституції. Звісно, зараз Верховна Рада... Тут виникає питання, чи їх хтось читав, судячи з таких заяв. Ну, як казали, коли я ходив в школу, у нас була така приказка. Дуракам закон не писан, якщо писан, то не читан, якщо читан, то не понят, якщо понят, то не так. Дуже поверхневе розуміння, знання, а розуміння взагалі відсутнє, ази конституційного права, організації державного устрою, системи державної влади і окремо системи місцевого самоврядування. Тому зараз вони можуть навіть поміняти конституцію, написати, що в Києві не буде голови Київської міської державної адміністрації. От. Але це просто буде виглядати якимось виключенням загальних правил. Якщо області і два міста, Київ, Севастополь, вони урівняні в правах і всюди є державні адміністрації, то виключати одне місто чи, наприклад, в Вінницькій області, давайте, не буде посади голови. Питання, чи це буде вже всіх стосуватися, чи лише Києва, і що це буде для киян, для мешканців столиці? Розумієте, все це виглядає смішно просто, кумедно. Що це буде для киян, взагалі не зрозуміло. Тому що такі ситуації в законодавстві не прописані. Яка функція голови обласної державної адміністрації? Він здійснює загальне керівництво, представництво держави на території регіону або на території Києва. От. Він координує діяльність місцевих органів виконавчої влади, міністерств, відомств. Є у нього функції, які прописані в законі про місцеві державні адміністрації. Хто буде виконувати ці функції зараз? Невідомо, не прописано. Це лакуна. Ну розумієте, це фантастика. Це із розряду того ж самого, у нас нема стратегії, у нас є імпровізація. А давайте скажемо те, а давайте скажемо все. Ну просто несерйозно. За вашими спостереженнями, чи з'являться в Києві нові районні ради, і які в них мають бути повноваження, на ваш погляд, пане Олександре? Ну, розумієте, дурниць можна наробити як завгодно, багато і яких завгодно. Розумні речі складно зробити, а дурниць
Можливо. Але від тих дурниць залежить наше з вами життя. І тут, знаєте, ну, ми обирали і будемо обирати далі, але такі от речі роблять. В основі самоврядування є поняття громади. Це село, селище, місто або об'єднання кількох селищ і сіл. Те, що зараз називається ОТГ – об'єднана тергромада. Тобто громада – це базовий рівень, на якому утворюється представницький орган. Скажіть, будь ласка, от можна створити 30 представницьких органів в районі і плюс ще один представницький орган в місті? Як вони будуть взаємодіяти? Чи є у нас районні громади? Нема у нас такого поняття, як районна громада, тому що вона в природі не існує. Не можна поділити, тобто на райони можна поділити, але громада від цього не з'явиться. Тому що людина живе на Троєщині, дитину возить в музичну школу на Оболонь, жінка працює в Дарниці, а чоловік їде на Печерськ на роботу. Вони, веселе життя, виходить. Територія, вони не пов'язані, вони отримують різні соціальні послуги в різних місцях. От. Нема такого поняття, як громада, яка об'єднана територією, і все замикається в цій території. На жаль, у цього розуміння нема у переважної більшості наших політиків. Вони дуже активні. Давайте відновимо районні ради. А чим займалися ці районні ради до того, як їх скасували в 2010 році? До речі, і Кличко тоді голосував за їх скасування. Да дуже просто. Вони дерибанили місця під МАФи, і вони розподіляли місця на базарах. Оце були основні функції районних рад. Якщо ви хочете до цього повернутися, ну, будь ласка, у нас значить, народних депутатів давайте скоротимо на 150, а в Києві давайте збільшимо на 300. На 300 депутатів збільшимо депутатський корпус. Ну, де логіка тут? Ну, все це є, ніщо інше, як спекуляція. Місто – це єдиний організм, це єдина громада. Будь-який поділ на громади, він штучний. Нема цих районних громад в місті. Це суперечить взагалі Конституції. В Конституції нема районних в місті рад. Є лише фраза, що організацію районного управління в містах, селищах, селах здійснюють місцеві органи самоврядування. Все. Пане Олександре, будемо далі рухатися нашим ефіром. І далі інформація про те, що у Києві знову скасували одразу 6 рейсів міської електрички. Про це повідомляє прес-служба «Київпастрансу». І зазначають, що все це через технічні причини, а от саме які не уточнюють. Починаючи із лютого 2019 року, «Київпастранс» щомісяця скасовує понад 100 рейсів міської електрички. Ранкові рейси скасовують частіше вечірніх. А крім січня, щомісяця в першому півріччі скасовується більше 5% рейсів міської електрички. Про це зазначили у комунальному підприємстві «Київпастранс». А підкажіть, чи з нами є на зв'язку наш журналіст? Так, Олег Климчук зараз на місці перебуває. Олеже, вітаю тебе. Розкажи, яка зараз ситуація, де перебуваєш, як відбувається, що відбувається на станції міської електрички Троєщина 2. Розповідай. Вітаю. Ну так, власне, я перебуваю на станції міської електрички Троєщина-2. Наразі тут взагалі, як ви бачите, нікого немає. Найближчий потяг буде в половину п'ятої. Однак, коли ми підійшли і запитали у працівників, вони спершу помилково сказали, що він буде в половині четвертої. Ось, ще яка ситуація. Ну, ось недавно проходили люди, також сказали два, ну, нарікали на те, що брудні вагони, що в годину пік, це приблизно з без 15:08 до половини 9:00, не всі можуть вміститися в вагони. Ну, і ще окреме моє спостереження, яке я помітив, що ось з однієї сторони в станцію можна потрапити ось зі сторони метро через турнікети, вони платні,
А з іншої сторони, ми абсолютно спокійно сюди піднялися. Ну, тут знизу ось можна піднятися на перон, ніяких турнікетів немає. Це до слова про те, чому цей вид транспорту може бути збитковим. Тому що ось так, власне, люди можуть абсолютно спокійно заходити і не платити за нього. От. Ще я поспілкувався з працівниками, вони мені сказали, що розкладу вони дотримуються, потяги ходять вчасно, що прямо суперечить усьому тому, що відбувається на сторінці групи «Київпастранс», де дуже багато обурених киян з Троєщини пишуть, що постійні є збої в роботі потягів. Студія. Дякую тобі, Олеже. Олег Климчук був з нами на прямому зв'язку. Він розповів саме, як відбувається рух рейсів міської електрички. Повертаємося ми до студії. Пане Олександре, можливо, ви користуєтеся таким транспортом? Зрештою, чи не бачили і не вбачали ви ось таких дій? Здавалося, все так за графіком, але бачимо прогалини і інформацію ту, яку бунтують люди. Зрештою, проблема така є. Ну, зрозуміло, що люди завжди невдоволені, коли щось не працює. Коли працює, це не помічається. Всі мовчать, так. Як тільки не працює, тут же йдуть скарги. От тут треба вивчати питання, тому що може один поскаржитися, тому що не прийшов потяг. А якби він прийшов, він би один їхав в цьому потязі. Тут треба розбиратися з причинами. Чи ці перевезення рентабельні, чи вони не рентабельні. Чи пільговики користуються, звісно, чи компенсується перевезення пільговиків з державного бюджету. Тому що переважна більшість пільг встановлюється законами, значить держбюджет має компенсувати. З мого досвіду депутатського і далі спостереження як директора Інституту міста, я знаю, що компенсація з державного бюджету – це величезна проблема. Вибити їх неможливо. Якщо київська міська влада поруч, то вона частіше перекриває оці дірки фінансування, ніж державний бюджет. Якось тут бути людям, тому що ми розуміємо, люди користуються часто цим транспортом і, зрештою, запізнюються на роботи або там у справах не встигають. Тут, зрештою, хто буде з'ясовувати і вирішувати ці проблеми, так би мовити? Коли запрацює все? Головна інформація. Я вважаю, що тут завдання перед «Київпастрансом» чітко інформувати людей, про те, буде потяг чи не буде. Якщо не буде, то з якої причини? Може, там просто треба оновлювати вагони, рухомий склад. От. Київ вже регулярно закупає, там, цей рік, здається, там сотня трамваїв, сотня автобусів, сотня тролейбусів. Тобто йдуть закупки. До залізниці ще руки не дійшли. Я не чув, щоб закупали. Можливо, в цьому причина. Ну, в будь-якому разі, в цій ситуації треба розбиратися. От. Якщо цей вид транспорту потрібний, актуальний, а очевидно, що це так, що люди користуються, то треба, значить, збалансувати потреби і фінансування. Все це, знову-таки, питання до міського бюджету. І як бачимо, що питань дуже багато, які треба нагально вирішувати в Раді міській. Ну, рухаємося на жаль, далі, так, пане да. Олександре. Бюджет мер не приймає. Бюджет приймає саме Рада. Рухаємося далі, тому що в нас все менше і менше часу. Давайте, дуже багато давайте. Тем для обговорення. Днями на Бориспільщині викрили незаконний сміттєспалювальний комбінат. Підприємство розташоване на звалищі в районі Гнідина. Спалювало автомобільні шини та інші матеріали із високим вмістом гуми. Фабрика отрути, як її вже охрестили мешканці прилеглих сіл, видобувала в такий спосіб легку нафту шляхом піролізу. Все видобуте паливо вивозили у діжках для подальшої реалізації в тіні. Покришки перепалювали безперервно, створюючи небезпеку димову завісу майже над усім районом. Під вплив токсичного шару, що здіймався з шинозвалювища, потрапили, що
щонайменше 3 населені пункти. Місцеві забили на сполох та навідалися до підприємства з інспекцією в супроводі депутатів і правоохоронців. За попередніми даними, обладнання для переробки вже конфіскували, а скарги на забруднене повітря припинилися. Як зараз виглядає гнідавська фабрика отрути, знає наш кореспондент Арман Лазарян. Він з нами на прямому зв'язку. Армане, я вітаю тебе. Розповідай, яка ситуація зараз і що говорять люди. Нам сказали про те, що обов'язково ми почуємо і побачимо саме, що ж відбувається зараз на цій, так би мовити, фабриці. Але зараз ми обговоримо це питання і з вами, пане Олександре. Що ж відбувається і наскільки взагалі це і шкодить і життю, і здоров'ю людей. Тим не менше, поки самі не забили на сполох, знову ж таки, питання не почали вирішувати. Ну, проблема утилізації твердих побутових відходів – це проблема всієї України. У нас щось 8 чи 9% території України зайняте сміттєзвалищами. Крім того, купа стихійних. А сміттєзвалище – це ж не просто так. Воно повинно мати сертифікат, воно повинно доглядатися. Сміття не просто звалюють, його там трамбують, закривають шаром землі, відвод газу треба робити, відвод фільтрату, тобто рідини, яка утворюється при перегниванні. Це, насправді, це складний процес. Те, що отут я розказав, ви розказали, як я розумію, це не сертифіковане виробництво. Це, ну, як сказали мені, що є так звані прокурорські заправки. Як можуть потрапити такі несертифіковані виробництва саме і робити таку шкоду для людей? Ну, я ж кажу, мені розказали, що на півдні України, десь, здається, на батьківщині президента, є так звані прокурорські заправки, які ніде не існують. Тобто ніяких дозволів, ніяких землевідводів, ніяких податків, ніякої реєстрації. Вони лише збирають гроші і заправляють машини. От. В народі вони називаються прокурорські заправки. Чи їх кришує прокуратура, чи хтось інший – невідомо. Оце фактично той самий випадок. Хтось спритний на території сміттєзвалища установив це обладнання для піролізу шин. Але хтось дуже спритний, тому що, скажімо, якщо ми з вами щось таке нам спаде на думку, так, то нас швиденько зловлять і швиденько нам закриють ту лавочку. Зрозуміло, да, що там якась криша зверху, яка всім невдоволеним затикає роти. Аж поки преса та люди не піднялися, це питання приховувалось. Я думаю, що керівництво, місцеве керівництво знало про це. Ну, не міг гниденський міський голова не знати, що там у нього на територію це спалюють. От, все це з одного боку питання якості державного управління, якості судового, силового, скажімо так, нагляду. Бо тут і прокуратура, і поліція, і слідчі органи, і суди. І третє – це ну, суспільство. В даному разі суспільство громадське спрацювало, забило на сполох. Але чи може бути такий механізм, що зараз спрацювало те, що дослухалися до суспільства, тим не менше через якийсь проміжок часу дії відновляться? Ну, от саме тому, що у нас є законодавча гілка влади, яка працює, є виконавча, яка більш-менш працює, а є судово, умовно, яка весь силовий блок. От вона не працює. Якби за кожним таким випадком був судовий процес з реальними вироками, то я вас запевняю, і це б спрацьовувало кожного разу, з цим можна було б дуже швидко закінчити. Пане Олександре, можливо, вам відомо, скільки ще таких об'єктів, які шкодять здоров'ю, в нас поблизу у столиці діє, ну, функціонує? У нас в Києві велика проблема це. Велика проблема, наприклад, на Волині, куди везуть львівське сміття. До сих пір везуть. От, викидають в лісосмуги, а потім завантажуються гранітом, везуть туди, на Львівщину. Звісно, я не знаю відповіді на ваше запитання. Ніякої статистики немає. Є лише якісь
громадські ініціативи, там якийсь сайт на колишньому Мінекології, куди можна було зайти і повідомити координати стихійного звалища. Але все це, так би мовити, красива картинка, за якою нема наслідків. В Києві, навколо Києва, багато сміттєзвалища. Київська міська влада, Віталій Кличко, проявили ініціативу. Давайте утворювати раду агломерації. Тобто сідають місцеві голови навколишніх сільських міських громад міста Києва і спільно розв'язують наявні проблеми. Це транспорт, це планування території, це інфраструктура. Однак все це просувається дуже повільно, тому що навколишнім головам це не потрібно. Вони сидять на грошах, у них величезні доходи місцевих бюджетів. Люди їздять в Київ. Пане Олександре, вимушені вас перервати, давайте, тому що з нами на прямому зв'язку вже є наш кореспондент, який готовий поділитися з нами інформацією стосовно того, як виглядає зараз Гнідавська фабрика отрути. Арман Лазарян з нами наживо, прямим зв'язком. Армане, вітаю тебе, розповідай, що за ситуація і що говорять люди. Вітаю, колеги. Я сподіваюся, що нічого вже не буде заважати включенню. Тут ми бачимо здебільшого вже не димову завісу від спалених шин, від спаленої гуми, а більше пилову, адже в полі дуже багато піску, дорога, якою ми їхали, також встелена пилом. На щастя, вже немає тих викидів, все припинено. Як бачите, поза моєю спиною головний в'їзд до цього сміттєзвалища, який був у центрі такого токсичного бермудського, можна сказати, трикутника, трьох населених пунктів. Зараз все припинено. Процес спалювання шин, перетворювання його на легку нафту, яку продавали, так би мовити, в тіні, як кажуть місцеві, зупинено також. Ми бачимо, і досі тут ходять люди, є працівники, втім, це здебільшого охорона. Встигли поспілкуватися з ними, утім, не змогли взяти коментар у жодного місцевого. Маємо сподівання, що зараз зможемо хоч щось вивідати, хоч щось допитати про те, наскільки цей процес все ж таки зупинився, наскільки остаточно, адже ми знаємо, на щастя, вистачило сумління не продовжувати роботу за три дні після приїзду правоохоронців, а втім є такі підозри і у місцевих також. Вони про це пишуть в соціальних мережах, ми будемо перевіряти. Більше інформації про це в наступних випусках СТН «Студія». Дякую тобі, Армане. Арман Лазарян був з нами на прямому зв'язку. Він повідомив інформацію про те, що зараз відбувається на Гнідавській фабриці отрути. Більше інформації вже дивіться в наступних випусках СТН о 15-й, о 17-й, даруйте, годині. І в інших випусках стежте за нашими новинами і про все дізнаєтеся першими. Тим не менше, наш проєкт СТН «Панорама» рухається далі. І зараз будемо говорити вже про наступне – про те, що з 31 жовтня Київ переходить на еквиток. Кияни та гості столиці відтепер будуть їздити за новою системою автоматизованої оплати проїзду в муніципальному транспорті. Картка «Київ Смарт Карт» – це носій єдиного електронного квитка для оплати проїзду у громадському транспорті Києва. Втім, не всі задоволені такими нововведеннями. Кияни на сторінці Київського метрополітену у Фейсбук скаржаться на постійні збої в роботі нової системи оплати. Цитую, маю надію, що питання просте до Київметрополітену, чому не можна поповнити безконтактну картку там, де продають смарт-картки? Чому всі автомати для поповнення безконтактної не працюють і в касах теж не можна її поповнити? Чому мені повинні хамити касири, коли я в них про це питаю, скаржиться киянин Сергій Антонов. Інша киянка Ольга Лотоцька-Головіна теж висловлює своє незадоволення змінами, цитую, і як пояснити туристам і не резидентам столиці, якого дідька продають аж один жетон в руки. Їм та електронна картка хоч зелена, хоч фіолетова. Вона їм зовсім не потрібна, ретельно на все для людей, реально все не для людей. Таких гнівних коментарів на сторінках у соцмережах можна знайти чимало, то чи не будуть це зміни заради змін без обмундирування і без обдумування наслідків. Про це будемо говорити
Зараз, пане Олександре, будемо розпочинати з вас, тому що маємо і чекаємо з нами на прямому зв'язку. Будуть ще і представники із Київського метрополітену. Тим не менше, ваші свідчення і, можливо, ми з вами користуємося метрополітеном. Це, знаєте, таке номер один у столиці. Мабуть, ним користуються всі. Чи бачили ви вже зміни? І, зрештою, можливо, ви купували вже цей квиток? Не купував і не збираюсь купувати. Чому? У мене є чіпована карта Приватбанку, на якій йдуть мої доходи. Я приходжу, прикладаю, ні в якій черзі не стою. Приклав, кажуть, зачекайте, через секунду прохід дозволено. Все. Я не купляю ні синього, ні зеленого, ні жетонів, нічого. Я користуюся банківською карткою. Не всі картки для цього годяться. Треба, щоб вона була чіпована, щоб її щитували. Але я от саме так користуюсь. Зрозумійте, що жетони – це архаїка. Це в 60-му році, коли це 59 років тому, коли відкривали перші 5 станцій, жетон – це було супер-пупер, супер-пупер. Тоді кидали там 5 копійок, потім для того, щоб це якось спростити, почались ці жетони, але все це ускладнює процес. Цивілізація не стоїть на місці. Якщо під час відкриття метрополітену телефон домашній, це була, це мрія всіх киян була, то 20 років тому стала мрія мобільний телефон, але він дуже дорогий. Пане Олександре, я з вами погоджуюся, тим не менше, ось таке повністю перехід на е-квиток. Для не киян, людей, які просто приїздять в столицю, їм необхідно буде купувати цю картку, тому що не можна вже буде придбати жетони. Вибачте мене, я був в Європі, майже у всіх столицях, в усіх це є квиток. В Росію, коли раніше їздили, я давно не їжджу, але років 20 тому теж був цей електронний квиток. Аж 20 років тому. Про метрополітен, про це вже надоїло. Він стільки разів про це оголошував, що припиняємо продавати жетони. Зрозуміло, що людина, яка їздить там раз на місяць, вона приходить, вона не чула про це. Чому один жетон, а як же назад? Це архаїка, це вчорашній день. Насправді, Київметрополітен давно про це попереджав. Зрозуміло, що завжди будуть невдоволені. І дійсно, система дає збої. Це будь-яка нова система дає збої. Нічого тут не поробиш. Мені один раз теж прийшлося з одного входу в метро перейти на інший. Пане Олександре, з нами зараз на зв'язку прямому Наталія Макогон, радниця начальника комунального підприємства «Київський метрополітен». Пані Наталю, вітаю вас. Ми обговорюємо у студії питання електронного квитка. Зачитували ми цитати, які до вас надсилають на сторінку у Фейсбук кияни, які дещо обурюються ситуацією, тому що не можна, скажімо, поповнити так квиток, або ж яка перевага для людей, які приїздять у столицю від таких нововведень. Чуємо вас. Так, дивіться, я хотіла донести до слухачів, перше те, що відповідальним за це все моє квитка є комунальне підприємство «Гілос». Це оператор цієї системи. Тобто, побачення міста, транспортниці, ми і «Київпастранс» перевозимо пасажирів. Є окрема структура, як КП «Гілос», яка обслуговує оплату проїзду. Тому, якщо трапляються якісь збої чи непорозуміння в пасажирів, потрібно звертатися на гарячу лінію до оператора, це номер 366-55-55, ставити всі запитання і вирішувати всі ситуації. Що стосується поповнення, зараз у нас є 10 станцій, де можна поповнити в касі. Є автомати з поповнення, які підключає комунальне підприємство «Гілос» на різних вестибюлях, де вже можна поповнити. І також можна це зробити онлайн. І без касу, і без автомату. Просто в інтернеті зайшовши на свою сторінку і поповнивши. Тому зараз ця вся мережа розширяється, цих пунктів поповнення стає більше. Я думаю, за місяць вже такого питання взагалі не виникає. А коли вже повністю, пані Наталю, коли повністю запрацює система, і, скажімо, вже не буде таких збоїв, з питаннями яких до вас зазвичай звертаються мешканці столиці?
Знову ж таки, є оператор системи КП ЄОС, який може сказати у термінах впровадження системи. Тому що є відповідальний. Це не метрополітен і це не Київпастранс. Це комунальне підприємство ЄОС. Воно готує всі розпорядчі документи по роботі даної системи. І єдине, що я можу сказати, що на останній нараді, яка була при мерії, при Віталі Володимировичу, було дане доручення оператору придумати альтернативну систему на випадок збою. Тому що в нас був збій не так давно, коли пасажири не могли скористатися електронним квитком, і от там півтори години поки виправляли ситуацію фахівці ЄОСу. Почули вас, пані Наталю. Пані Наталю, почули вас. Дякуємо. Пані Наталія Макугон, радниця начальника комунального підприємства «Київський метрополітен», була з нами на прямому зв'язку. Через обмаль часу ми вже вимушені прощатися. Нагадую, що Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста», сьогодні був разом з вами. Дякую вам за розмову. Ми ж побачимось. Я вам дякую. Це чудова площадка для обговорення проблем міста. Все буде добре. Про які ми будемо говорити вже завтра. Будьте з нами. Вмикайте завтра телеканал «Київ». І ми знову з вами зустрінемось о 15:15. З вами була Людмила Пастушок. Побачимось з вами вже завтра. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.